Доброго дня, шановні колеги. Я вже ознайомлений з вашим листом, і я, в принципі, здивований цим листом до мене, як до Голови Верховної Ради України. Багато журналістів, які тут є, провели зі мною багато років в тих кулуарах. І ще на День журналістики я сказав дуже чітко і виразно. І зараз хочу це повторити. Жодного обмеження доступу українських журналістів до кулуарів українського парламенту, Верховної Ради України, не буде. І це моя позиція послідовна, і це та позиція, яку я хочу, щоб ви зазначили, і з цього приводу зняли будь-які дискусії. В листі я також прочитав, що є рекомендація від журналістів в кулуарах, щоб зробити більш чіткою акредитацію щодо участі журналістів в засіданні парламенту і в кулуарах. Хочу сказати, що апарат Верховної Ради України вже довший час з цього приводу веде роботу, і вже є напрацювання створення громадської ради при прес-службі Верховної Ради України, яка б допомагала в акредитації тих журналістів, які приходять в Раду. Бо ви, тут присутні журналісти, як ніхто краще знаєте, хто справді займається журналістською діяльністю. Але це рішення цілковито у взаємодії з Комітетом з питань свободи слова і з вами як журналістами. Тому закликаю вас долучитись до цієї роботи, до створення цієї незалежної ради, до справедливої журналістської спілки в кулуарах парламенту. І повірте, жодних обмежень для журналістів в висновленні роботи Верховної Ради України не буде. У мене дуже обмежений час, якщо є запитання, то я дуже коротко. Як буде відбуватися голосування, якщо питання з 14 травня не вирішено, і чи буде воно? Дякую вам. Ви знаєте мою позицію, вона є незмінною. Я за тим, щоб чим швидше був обраний і оновлений склад Центральної виборчої комісії, але, як я часто наголошую, в мене немає кнопки 226. І тому мені доводиться опиратись на позиції і рішення фракції. Станом на сьогодні в мене немає зміни позиції фракції щодо голосування по Центральній виборчій комісії. Якщо тільки я отримаю іншу позицію, я тут же вас повідомлю про це. Вважаю, завтра буде ключовим питанням порядку денного питання про внесення законопроект 7441 правки у закон про Вищий антикорупційний суд. І я думаю, що, власне, це рішення буде ключовим на завтрашній день. Я знаю, що сьогодні має відбутися комітет, і це нам відкриє можливість внести правку в закон 7441 і тим завершити питання закону про створення Вищого антикорупційного суду. Тобто питання ЦВК завтра не буде розглядатися, правильно зрозуміло? Я цього не сказав. Я сказав, що йдуть консультації фракцій. Як тільки я побачу, що для прийняття цього рішення є 226 голосів і більше, я буду рекомендувати його на розгляд. Якщо не буде порозуміння між фракціями, звичайно, це питання не може бути на розгляді, оскільки воно просто, як я не раз наголошував, призведе до того, що ми відставимо старе ЦВК, а нове не оберемо. Для того треба, щоб були в залі більшість для обрання. Як тільки я отримую сигнали від фракції парламенту, що є для цього необхідна кількість голосів, я наголошую, відразу вас повідомлю. Бізнес-омбудсмена не буде завтра? На жаль, остання розмова з головою комітету дала мені розуміння, що на сьогодні ще немає голосів для прийняття рішення. І знову ж таки, з цього приводу консультації ще тривають. І, можливо, до вечора ситуація зміниться. Станом на сьогодні, на сьогоднішній день, ми будемо після перерви входити в інші питання порядку денного. А про бізнес-омбудсмена, я сподіваюся, ще сьогодні, а сьогодні буде знову ж таки засідання і фракцій, і рад фракцій, до завтрашнього дня воно більш проясниться. Про євроавтівки може бути автопро? Я вам наголошую, що час у мене є обмаль. Знову ж таки, з того приводу ще не можу дати вам остаточної відповіді. Можу сказати, що порядок денний, який був сформований на четвер, не буде кардинально мінятись. Це буде фактично пленарний наш заключний день, завтрашній. Ми очікуємо і рішення по кримінальних проступках. Якщо буде рішення комітету, можливо, ми і цей законопроект
дуже важливий для правоохоронної системи. Завтра зможемо війти в розгляд. Наголошую, завтра дуже об'ємний законопроект 7441. І я сподіваюся, що ми завтрашній день зможемо пройти успішно, результативно і завершити сесію, принаймні її пленарну частину, на важливому рішенні антикорупційної правки, яка підсумує всі реформи, які були зроблені цієї весни і початку літа.